Продовжуємо говорити про те, чому велика частина із нас нехтує потребою бігати до бомбосховища. Я вже вдома, а перша частина з вулиць Києва. Дивіться вище. Два феномени, що мені згадалися вже вдома. Один суто психологічний, інший скоріше ілюстрація. Взагалі моя тема – це сни і все, що з ними пов'язано. Гігієна сна і все таке інше. Багато про це я знаю і з радістю ділюся, тому феномен буде зі снів. Так от, є така штука прокрастинація сну. На англійській звучить крутіше і якось зарядженіше. Revenge bedtime procrastination. Помста. Це психологічний феномен, при якому люди, які не мають великого контролю над своїм денним життям, відмовляються йти спати рано, щоб наче відновити цей контроль у пізні нічні години. Тобто, я вирішу, коли мені спати. Може я вирішити хоч щось у цьому житті. Я навмисно перебільшую і, мабуть, якось навмисне сміюся, адже я говорю це із повним розумінням, бо відчуваю це на собі також. Мені це здається чимось дуже схожим на те, що відбувається з нами із сиренами. Я знаю, що мені треба вставати і бігти, але я сама вирішу, чи буду я вставати і бігти. Як сказала моя подруга, я сама вирішу, коли мене вб'ють. Дуже вибачаюся за такий тригер, який тут мав прозвучати. Адже таке життя зараз. Я, до речі, тільки що чекнула цей феномен на Вікіпедії, і там написано, що приставка про помсту у назві з'явилася у зв'язку з впровадженням 996 робочого графіку у Китаї. Тобто ряд китайських компаній згодилися на 72-годинний робочий тиждень, тобто праця з 9 до 9, 6 днів на тиждень, із цього 996. При такому графіку у людини буде лише 12 годин, із яких 8 сон, 1 доїхати до робочого місця, 3 на їжу, хобі, соціалізацію, сім'ю, книжки, відосики, серіали і 4-годинного друга, який може у вас бути. І як протест, люди продовжували своє життя за рахунок сну, наче забираючи цей час зі сну. Протест також і проти того, що 12 годин твого дня контролює компанія-роботодавець. Чи схоже це трішки на нашу ситуацію? Після 24 лютого ми маємо значно менше сфер життя, які ми можемо контролювати, навіть ілюзорно контролювати. Сирена може поставити твоє життя на паузу у будь-який час. Але це так, думки у голос, адже у мене немає якихось явних доказів. У нас є припущення і ментальні конструкції. Так сказати, ви питали у LinkedIn, я ділюся тим, що для мене пов'язано з цим феноменом. Ще згадується весь цей процес звикання до ременів безпеки, бо ще десь 15 років назад вони були у машині декором, а потім соціальна норма змінилася, і ми, наслідуючи оточуючих, навіть не пам'ятаємо, що купували заглушки і кидали щось на кшталт ззаду не пристібується. А іноземці взагалі у шоці від цієї безпечності. Замальовки з життя знайомої IT-компанії. Під час мітингу з ізраїльтянами «Ви сирена?» І наші такі «О, сирена, продовжуємо». А клієнт дуже злякався і буквально вмовляв їх піти до сховища. Якщо ви були, чи жили, чи зараз живете у Ізраїлі, поділіться, будь ласка, досвідом воюючої країни також, як там ставляться до сирен, чи сталося звикання там, адже я чула протилежне, і що там соціальна норма, вона інша, тобто норма бігти до сховища, а не ігнорувати сирену. Якщо незнайомі люди з інтернету, люди з Португалії, Колумбії, Польщі, Литви, України, я та Олена, якщо ми можемо моїм голосом вам щось доносити, то хай це буде ось це. Ваше життя важливе, життя кожного важливе. Давайте формувати іншу соціальну норму, адже це у наших силах. Розмовне відео таке вийшло, мені сподобалося його знімати, тому я маю надію, що вам було його цікаво дивитися. Па-па! Бережіть себе фізично та ментально. Разом переможемо.